Тактично я думаю про Україну. Завжди. Ми за розведення будемо. Ви за розведення? Да, за розведення. Отведу? Ну, хотите? Конечно! Будем делать. Про втрати у лавах Об'єднаних сил через ранковий бій повідомили в прес-центрі операції Об'єднаних сил. Ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. І в моєму мозку я закінчив війну. В шості роковини розстрілу Небесної Сотні окупаційні війська пішли в наступ. Війна, на жаль, закінчилася тільки в голові президента Зеленського. І сьогоднішня військова провокація – це не просто так. КГБісти дуже люблять символічні дати. Це нагадування про Майдан. Окупанти настільки обнагліли, що пішли в наступ на українські позиції. Це трапляється вперше за останні 3 роки. Для всіх свідомих українців, в тому числі військовослужбовців, це безперечно знакова подія, яка демонструє черговий раз те, що довіри до ворога нема і бути не може. І черговий раз демонструє, що будь-які кроки з його миротворення будуть просто-напросто безглуздими. Ми маємо одного, як мінімум, загиблого і декілька поранених. Ця новина і цей наступ, відео з наступом, обійшло всю Україну. І головнокомандувач вийшов на брифінг. Почалось питання провокації. Провокація не змінить курс. Провокації бувають. От сьогодні що відбулося? Це провокація? Ні, сьогодні була не провокація. Сьогодні вони реально. Ми розцінюємо так, що вони хотіли ті спостережні пости захватити. Щось я нічого не зрозумів. Так це прорив чи це провокація? Вже не пам'ятаю. Якщо провокація, то чия? Чому не Зеленський, не Хомчак, не Данилов так і не змогли сказати того слова «Росія»? Незаконні збройні формування ОРДЛО. По подіям, які відбулися сьогодні зранку на території Донецької, Луганської області. Зараз ніхто не має достовірної інформації, яким чином це почалось, хто саме наступав, з якого боку наступав, які формування брали в цьому участь. І вже хтось дає політичні оцінки. Пане Зеленський, спеціально для вас пояснюю, як це звучить для нормальних людей. Я не можу сказати такое со сцени. Що тебе смущає? Вот. Ви маєте це зробити. Ви маєте сказати те слово. Вже на 6-й рік війни, на майже 9 місяців вашого президентства, ви повинні змогти це виговорити. Росія – агресор. Росія як країна-агресор. Да, я не знав, що так можна. Поки ви говорите «та сторона», в Росії вже зробили заяву. Более 50 снарядов випущено з українських позицій. Українські силовики пытались прорвати лінію розграничення. Мені цікаво, після цього наступу, чи як ви кажете, провокації, ви все ще бачите мир в очах Путіна? І побачити мир в очах Путіна може тільки мазохіст. В принципі, я не бачив, щоб пан президент дуже переживав, що очі Путіна його напали. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберіть мене, будь ласка, ну хоч за долги, я вас очі прошу. Ось так він, до речі, поспівчував загиблому на фронті. Що стосується ще одного питання, до речі, хотів би ще сказати співчуття нашому одному загиблому бійцю, і хай наші поранення... Все буде добре. А тепер відкрутимо трохи назад. Мюнхенська безпекова конференція. У мене немає часу, чесно кажучи, іноді про щось думати. На який президент козиряє з добутками попереднього президента і всіх вводить в оману? Повірте нам, у нас дуже сильна армія, одна з найсильніших. Його прес-служба хвалиться, що в Зеленського навіть товщий, ніж у Порошенка. Тобто в нього спіч кращий, хоча і зала менша, і начебто була напхана людьми. Але починається все з такого собі скандалу, який навіть назвали новою мюнхенською змовою. На самому початку конференції з'явився так званий план примирення України та Росії. Його автори – 3 західних аналітичних центри та Російська рада міжнародних справ. Вся ця історія зривається тільки дякуючи тому, що в Мюнхен традиційно приїхала команда Порошенка. І вони підняли гвалт, і оті 12 кроків зникають з сайту. Це мир на російських умовах.
Це те, що можна побачити, коли ти заглянеш в очі Путіну. Він передбачає перегляд санкцій проти Росії та активне долучення російських експертів для облаштування миру в регіоні. Так і добре, що в Мюнхен полетів хоч хтось дорослий. Під тиском українських політиків та партнерів за кілька годин текст плану таки зник. Усі чекали реакцію Зеленського, але ні. Він тільки запропонував патрулювання разом з бойовиками ОРДЛО. Нас переконують, що таким дієвим механізмом є прямий діалог з так званою місцевою владою в ОРДЛО. Ми готові до діалогу. І президент Зеленський знову соромився сказати те слово «Росія-агресор». І тому ці 12 кроків знову повернули на сайт. Це антиукраїнський сценарій, тому що він частково скасовує ті домовленості, які має виконувати Росія. А якщо перемотати ще трошки назад, то з'ясується, що в тій поїздці в Оман наш президент Зеленський міг зустрічатися з колишнім очільником ФСБ Росії Патрушевим. Журналісти програми «Схеми» заявили, що Володимир Зеленський був в Омані у той час, коли туди прилітав і секретар Радбезу Росії Микола Патрушев. Це фактично права рука Путіна. І летить державний діяч такого рівня не державним літаком, а чартером, який складно прив'язати до конкретних осіб. І саме цей чартер далі опиняється у розпорядженні президента Зеленського. Вам нічого це не нагадує? Може, державну зраду? Куди йдемо? Зеленський, ти зрадник! Чому на фронті гинуть? Хто для тебе Росія? При тому, що з усіх щілин ще повилазили всякі орки, які збираються на той парад Побєдобєсія на 9 травня Москву. У Верховній Раді треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві. Ви думаєте, може, є якась реакція від ОПИ? Російські війська стоять на границі, просто українську границю немножко отодвигають вперед. Так от, в якості підсумка. Ви дійсно вважаєте, що коли ви обирали людину на пост президента, яка 5 років проспала, яка жартувала в своєму 95-му кварталі про Томос-Термос, про Україна, країна, яка проститутка, яка може брати з усіх сторін і так далі, ви вважали, що ваше життя покращиться? Не кричіть на мене, не забувайте, хто я, це ад, а я все-таки князь тьми. Коли ви привели до влади команду Зеленського, яка, як тепер з'ясувалося, складається з гвалтівників, з любителів проституток, з тих, хто скаржиться, що не може прокормити дитину на 36 тисяч гривень на місяць і при цьому купує квартири в Києві, з тих, хто рекомендує вам тепер продати свою собаку, щоб заплатити за газ, ви дійсно думали, що ці люди покращать ваше життя? Ні, так не буває. У нас абсолютно новий рівень економіки. Ми дійшли до цього рівня. Цей рівень називається попрошайничество. І зараз не вийде просто закрити очі і робити вигляд, що ви не маєте до цього ніякого відношення. Саме ваш вибір зробив те, що зараз відбувається в Україні. Тож ви мене спитаєте, що вам робити? Вимагайте у влади виконання їх передвиборчих обіцянок. І контролюйте це. Підписуйтесь на канал, дивіться нас тепер на 5-му каналі, шукайте нас в YouTube і побачимось. Слава Україні!